вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсен. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло. Про головне. Понад 500 двірників та більше 40 тонн піску і солі. Як у Миколаєві усувають наслідки ожеледиці? Були проведені торги на очистку тротуарів. Це вперше департамент ЖКХ проводить такі заходи. Без світла ризикують залишитися мешканці гуртожитку на Севастопольській. Все через добровільне примусове встановлення лічильників. Взагалі, я вважаю, що повинна прийти, перевірити кожну розетку, кожну лампочку, кожну... Ну, все повинна перевірити, тому що я не збираюся платити великі штрафи. У Миколаєві може з'явитися унікальний комплекс, літературний сквер та розумна зупинка. Про єдиний в світі проєкт такого роду розкажемо далі. Про ці та інші події докладніше у Миколаєві. Сніг, який почав танути надвечір, береться льодом. Відтак на вулицях міста дуже слизько. Як із ожеледицею борються комунальники та чи скрізь посипано, дізнавалась Наталя Приходько. Вдень плюсова температура, вночі мінус. Відтак дороги перетворилися на суцільну ковзанку. Подекуди товщина льодового насту сягає декількох сантиметрів. Слизько, переважно у дворах багатоповерхівок. Машини розкатали внутріквартальні переїзди. А от біля під'їздів розчищено та посипані доріжки. Василь Петрович відранку з маленькою онукою бавиться на дитячому майданчику. Живе у сусідній багатоповерхівці. Роботою комунальників задоволений. Вот я здесь первая, вторая, вот здесь, вот я отсюда. Делали вчера он делал вот оттуда, туда. Женщина все время делает. Ну вот с маленькой бегаем, вот отсюда приходим здесь сюда. Я пришла гулять с дедушкой на площадку. Снежок тебе подобается? Да. А от комунальникам сніг додав роботи. У департаменті житлово-комунального господарства міської ради звітують, до наслідків негоди готувалися завчасно. Були додатково між департаментом житлово-комунального господарства були проведені торги на очистку тротуарів. Це вперше департамент ЖКХ проводить такі заходи. Відповідні протижалюзні матеріали були закуповувалися житлово-експлуатаційними підприємствами, управліннями освіти, охорони здоров'я, іншими нашими напрямками соціально-культурної сфери. Для розчищення від снігу прибудинкових територій, а це сходові клітини, тротуари, підходи до контейнерних майданчиків, за лопати взялися 546 двірників. На доріжки висипали 41 тонну піску, а також понад 1,5 тонни солі. Все в порядку. Скользко, в основному скользко. Хорошо, не скользко. Більш-менш нормально. Ажіотажу у миколаївських травмпунктах немає. Медики працюють у штатному режимі. Прошедшие сутки в травмпункт БСМБ обратилось 64 человека, упавших на улице. Сегодня, по состоянию на сегодняшний день, 20 человек на 13 часов. Медики работают в штатном режиме. Для этого времени года это обычная нормальная ситуация. Завтра, 8 лютого, синоптики обіцяють плюсову температуру. Проте циклон накриє усю область. Очікують сильний дощ та мокрий сніг, місцями ожеледь. Вітер посилиться до 15-20 метрів на секунду. Наталя Приходько, Олександр Пан, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сезон хабарів на Миколаївщині триває. Голову Кривоозерської райдержадміністрації та ще двох його підлеглих посадовців затримали. Чиновники вимагали і таки отримали від місцевого підприємця 9 тисяч гривень та шкіряне крісло. Принаймні так стверджують правоохоронці. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошніченко, начальник відділу освіти РДА та завідувач сектором господарського забезпечення адміністрації затримані 6 лютого. Співробітниками Первомайської місцевої прокуратури спільно з оперативниками управління захисту економіки в Миколаївській області задокументовано факт одержання посадовими особами неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів та майна. Посадові особи вимагали хабар у вигляді 9 тисяч гривень та офісного шкіряного крісла від приватного підприємства місцевого, який потребував дозволу на оренду приміщення державної власності у Кривому озері. У телефонній розмові голова Кривоозерської РДА Олексій Мірошніченко підтвердив факт обшуків 6 лютого та запевнив, вони проводились без постанови суду. Представники департаменту економічного захисту інформації прийшли і провели обшук. Без постанови суду, без присутності могла адвоката.
На даний час вказані особи затримані відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває і вирішується питання щодо обрання стосовно цих осіб запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міру запобіжного заходу затриманим посадовцям оголосять 8 лютого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 4 українських військовослужбовці поранені. Такі наслідки протистояння з російським агресором в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Противник продовжує ігнорувати мінські домовленості та все частіше прицільно обстрілює позиції Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку за темної передоби ворог активізувався біля Троїцького. Окупанти неодноразово вели вогонь по наших позиціях зі 120-мм мінометів, зенітної установки та великокалібрних кулеметів. З протитанкового ракетного комплексу противник обстрілював оборонців Кримського, з гранатометів захисників Катеринівки, а зі стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я неподалік станиці Луганської. За світлої передоби російський агресор вів вогонь з мінометів калібру 120 і 82 мм неподалік Новозванівки. А по позиціях поблизу Новоолександрівки загарбники стріляли з гранатометів та великокалібрних кулеметів. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 14 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Важливою задачею для українських військових залишається знешкодження мін, встановлених ворогом вздовж лінії розмежування. Під час чергових навчань наші сапери відточували ці навички. Ми показали їм ефективність взривів різних інженерних боєприпасів, а саме мін протипіхотних. Щоб знешкодити, розмінувати дану територію, потрібно багато років, тому що дуже багато цих мінно-вибухових засобів знаходяться зараз в землі, встановлені банформуваннями, терористами встановлені, ніяких немає ні фіксацій, нічого. Тобто встановлюють в хаотичному порядку, використовуючи заборонену конвенцію протипіхотні міни, типу ПФМ, які наші військові не встановлюють. Після навчання саперів залучатимуть до проведення розмінування територій. Вогонь. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сталася аварія за участі патрульних. На перехресті Великої Морської та Нікольської зіткнулися автівки Нісан і Тойота Пріус. У одного з учасників дорожньо-транспортної пригоди – черепно-мозкова травма. Нісан рухався вулицею Нікольської з боку Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Водій намагався проїхати на червоне світло. У цей час Великою Морською з боку Варварівського моста на зелене світло рухався автомобіль патрульних Toyota Prius, котрий і в'їхав у правий бік Нісана. Водій Нісана отримав тілесні ушкодження, був госпіталізований бригадою швидкої допомоги, на місці працює слідчий. Жителі гуртожитку, розташованого на розі вулиць Севастопольська та Перша Слобідська, занепокоєні можливими наслідками заміни електролічильників. Співробітники обленерго нібито заявили людям, що або заява та новий прилад обліку, або їм відключать світло. В двох під'їздах гуртожитку налічується понад 300 квартир. Раніше жителі платили за електроенергію в місцевий ЖЕК, але через постійні затримки із перерахунком коштів комунальниками до Миколаївобленерго останні відмовились від такої схеми співпраці і запропонували жителям розраховуватися напряму. Для цього необхідно лише написати заяву, після чого встановлюється індивідуальний лічильник окремо для кожної квартири. Щучики ставить час виборочно, хто заключив договір з обленерго. Тобто заключило, я не знаю, що вам можу сказати, навіть процентів, може, 40, якщо заключила. Жителі стверджують, що обленерго, аби прискорити процес укладання договорів, декілька днів поспіль переривало живлення гуртожитку електрикою. Два дні без світла сиділи. Просто принудительно. У мене двоє дітей, голодні були, така ситуація странна була. Так, написав заявлення, вчора документи, всіх послали, весь полдома побіжало, зробили ці документи, сьогодні вже встановлюють щочки.
Ті, хто відмовився від укладання договорів з обленерго, кажуть, мають на це причини. Адже підготовку до встановлення нових лічильників енергетики розпочали ще декілька років тому. Та за словами жителів гуртожитку, так на 100% роботи і не закінчили. Тобто після заключення договору ми фактично будемо нести відповідальність за ці всі недоділки. І вони вже після заключення договору мають вполне законне основання обезпечити кожну кімнату. Взагалі, я вважаю, що повинен прийти, перевірити кожну розетку, кожну лампочку, кожну... Ну, все повинні вони перевірити, тому що я не збираюся платити великі штрафи. Представники обленерго коментують процес заміни лічильників неохоче. А що буде з тими, хто не піднес документи? Поки що теж у мене інформації такої немає. Ну, поки що нікого не відключали. Через відключення світла група жителів гуртожитку звернулася із заявою до прокуратури, яка й має дати правову оцінку ситуації. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 6 лютого стартувала реєстрація учасників для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Які нововведення чекають на миколаївських абітурієнтів цьогоріч, дізнавалась Олена Бережна. 11-класниця Юлія вже обрала для себе майбутню професію. Мріє стати маркетологом та вступити до одного з кращих вишів країни. До зовнішнього незалежного оцінювання готується кожного дня. Паралельно з вивченням програми 11 класу відвідує додаткові заняття. Додаткові заняття також допомагають нам більш розширити свої знання, покращити їх, вдосконалити. Я гадаю, що це необхідно кожному випускнику. Для того, щоб стати студенткою вищого навчального закладу за обраною спеціальністю, дівчині необхідно пройти тестування з таких предметів, як українська мова, українська література, математика та англійська. Юлія каже, що з англійською найскладніше. Я гадаю, що я добре володію українською мовою, непогано знаю українську літературу та математику, але в цьому році у англійській мові буде нововведення, таке як аудіювання, яке, на мою думку, буде найскладнішим, тому що ми не знаємо, в якій формі буде проводитися, хто нам буде це читати, як ми будемо слухати, тому для мене це поки що невідомо і трохи лякає. За повідомленням Українського центру оцінювання якості освіти, у 2018 році для проведення зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов буде використано тести двох рівнів складності – рівня B1 і рівня B2. Новацією цих тестів буде також частина розуміння мови на слух, яка передбачатиме прослуховування звукових фрагментів і виконання завдань до них. Аудиторії, в яких проходитиме тестування з іноземних мов, будуть забезпечені пристроями, які будуть відтворювати звук. Це не будуть лінгофонні кабінети, це будуть або комп'ютери, або ноутбуки, які забезпечені акустичними системами. В Миколаївській області до таких технічних вимог готові, але й тут виникають певні труднощі. Цей процес один з найважчих, напевно, у 2018 році, оскільки немає в області жодного закладу, який би на 100% був забезпечений пристроями однакової якості. Також в цьому році у переліку предметів ЗНО не буде російської мови. Оксана Кулешова пояснює це тим, що у попередні роки тести з російської здавала невелика кількість абітурієнтів, та й вищі навчальні заклади не вимагають сертифіката з цього предмету. Ми констатували багато років поспіль явку таку 40%, 30%, в кращому випадку 50%. І Миколаївщина не була якимось, знаєте, таким винятком в цій системі, це було скрізь по Україні, а кошти ж витрачаються чималі на проведення тестування, тому було прийнято рішення за недоцільністю цей предмет з переліку прибрати. 11-класниця Юлія для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні ще не зареєструвалася. Та в неї, як і в усіх випускників, ще є час до 19 березня. Щоб подати заявку на участь в тестуванні, треба зайти на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти і заповнити анкету. Юлія поки що вивчає, як зробити це правильно. Із пунктів, які ось тут зазначено, ми повинні вибрати реєстрацію на ЗНО 2018. Ви вносите особисті характеристики, своє ім'я, прізвище, відомості про заклад, де ви навчаєтесь, та адрес, на який вам буде насилатися усі новини та офіційна кореспонденція.
Вже 30 квітня всім учасникам відправлять особливі запрошення перепустки з часом і місцем проведення тестів. Першим школярі здадуть іспити з математики 22 травня, а останнім предметом, який будуть складати абітурієнти, буде хімія, тестування з якої відбудеться 13 червня. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. З 8 лютого в Миколаєві починається голосування за проекти, що будуть реалізовуватися в рамках програми «Громадський бюджет на 2017-2020 роки». Миколаївці самі зможуть обрати, на що спрямувати 10 мільйонів гривень з міського бюджету, аби місто стало більш затишним та привабливим. Серед майже 80 проєктів, запропонованих на конкурс, розробка співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького, облаштування розумної зупинки та скверу на вулиці Потьомкінській. Тут і зараз є невеличкий сквер під назвою «Літератор», де ростуть дерева на честь миколаївських письменників. В рамках проєкту бібліотекарі пропонують висадити нові рослини, а поруч обладнати сучасну трамвайну зупинку. В літнє время года ми планируємо тут проводити, в принципі, ми і зараз проводимо, літній читальний зал працює тут. Ну и вот какие-то мероприятия культурные, досуговые, литературные мероприятия. Умная остановка предполагает свободный доступ к Wi-Fi. Возможно, это будет установлена солнечная панель. Также, возможно, будет заряжать мобильные телефоны. И, соответственно, табло будет. За словами авторів проєкту Світлани Зайко та Любові Варюхіної, подібного поєднання бібліотеки, зеленої зони та зупинки громадського транспорту немає ані в Україні, ані у світі. Мы считаем, что это очень удачное сочетание, но и потом мы можем за собой, в конце концов, застолбить, вот что такой вот литературный сквер единственный в Украине. Нововведення схвально сприймають місцеві мешканці. Очень даже хотим, чтобы здесь была остановка. Очень. А литературный сквер, как вам нравится идея литературного сквера? Супер нравится. Весной, летом и осенью выносят столик пластмассовый, стульчики. И для таких деток можно взять книжечку, почитать. Чтобы был Wi-Fi, подзарядочка, ну и скверик, конечно же, если же возле библиотеки, было бы отлично. И так все это во всем городе, потихонечку продвигать эту идею. Каждая остановка, Wi-Fi, каждая подзарядка. Поддерживаю это, да. В рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва», на яку виділяється 10 мільйонів гривень, представлено 76 проєктів – великих і малих. Кожен з них має на меті прикрасити наше місто, зробити його життя більш змістовним та духовним. Проєкти направлені в різних галузях – це в сфері благоустрою спортивних майданчиків, благоустрою велодоріжок, також проєкти є і фестивалі, там «Ріверфест», є проєкти з неформальної освіти. Для реалізації відбиратимуться проєкти, які наберуть найбільше голосів. Проголосувати передбачено в паперовому вигляді і в електронному вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету. На нашому сайті також є розділ «Електронне голосування», де написана є інструкція для голосування. Аби проголосувати на папері, треба завітати у Центр надання адміністративних послуг на вулиці Адміральській, 20. Відбір триватиме з 8 по 21 лютого. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. В Національному університеті кораблебудування стартувала 51-ша спартакіада професорсько-викладацького складу. Науковці відклали прилади та зошити і вдягли спортивну форму. На арені університетського ФОКу вишикувалось 9 команд, які представляють інститути і факультети вишу. Ми на перемогу не сподіваємося, тому що ми всі любителі, але отримати задоволення ми кожен рік от таким чином проводимо час, і це дуже круто. Як розповів виконуючий обов'язки ректора Володимир Блінцов, спортивну майстерність його колег знають за межами України. Уже я би вважав так, що її можна проводити на міжнародному рівні. Скажімо, у нас дуже активно розвиваються контакти з китайськими університетами. І вже деякі наші науковці і викладачі, які виїздили на протязі останніх років для занять там, вони там вже себе зарекомендували і на китайських спортивних площадках. Команди від кожного факультету та інституту університету змагатимуться між собою у 7 видах спорту. Самая главная цель, чтобы преподаватели, которые работают в нашем ВУЗе, получили кураж от этих соревнований, никаких спортивных задач перед ними не стоит. Перед ними стоит удовольствие, перед ними стоит просто отойти от своей аудитории, отойти от своей монотонности в работе.
Прийшли вболівати за колег учасники університетської спартакіади минулих років, підтримали команди своїх факультетів і згадали, як змагались самі. Я лично принимал участие в таких видах спорта, как футбол, баскетбол, когда у нас проходила спартакиада. И много лет у нас проходила спартакиада по водным видам спорта, по плаванию. Я занимался много лет плаванием. Урочисто підняли державний та олімпійські прапори, адже турнір відбувається напередодні зимових олімпійських ігор. Спартакіада триватиме 2 тижні. Першого дня змагались волейболісти. Наступний вид турніру – шахи. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу, продовжуємо відстежувати найцікавіше, що відбувається в місті і області. І першому вам про це повідомляємо. Лишайтеся з нами.